Я Пашковська Галина. Я мама трьох діток. Всі наші дітки народжені вдома. Чому саме таке рішення я прийняла свого часу? Коли ще в шкільні роки мені на очі потрапила стаття з радянського журналу «Роботниця». Там були щирі, дуже болючі спогади жінок про пологи в радянських пологових. І тоді я вирішила для себе, що мої дітки будуть народжуватись інакше. І от в 1995 році, коли прийшов час народжувати доньку, нам з чоловіком трапилась інформація про підготовчі курси до домашніх пологів. І, звичайно, ми за неї охопилися. І щиро дякуємо тим людям, які відкрили для нас двері в цей світ. Світ домашніх пологів. Ми вибрали соло-пологи, тому що для мене пологи – це настільки інтимний, сокровенний процес, в якому я не припускала наявність сторонньої людини. Чоловік мене підтримав. Ми віримо в Бога. Я щиро, відверто і безмежно довіряла своєму тілу, своїй жіночій інтуїції. Ми вірили в кожного з наших діток. Все пройшло прекрасно. І спогади про пологи в мене найпрекрасніші. Минуло 25 років, і багато що змінилося за ці часи в медичній сфері. Контакт шкіри до шкіри, прикладання малюка до грудей, викладання мамі на живіт, присутність тата в пологах, його підтримка – це ті моменти, які існують на сьогоднішній день, і це прекрасно. Але є речі, які не змінились, на жаль. Акушерська агресія присутня, діагноз вагітність присутня. Рутинні медичні втручання, на жаль, присутні. Вирішення в пологах за жінку присутні. Україна має всі можливості стати в рівень з європейськими державами, в яких домашнє акушерство легалізоване. І міфи про реанімобілі – це тільки міфи. Тому що не одна, навіть сама високорозвинута держава фінансово не витримає реанімобіль під кожним двором, де проходять домашні пологи. Жінки за кордоном відчувають підтримку держави в своєму виборі. Медичний фахівець присутній в домашніх пологах, і він викликає швидку, якщо щось трапляється не так. Таке саме право мають і українські жінки. Я за легалізацію домашнього акушерства. Ми – матері України. Ми винашуємо і рожаємо дітей. Іменно ми заінтересовані в благополуччі наших родів. Іменно ми несемо реальну відповідальність за те, яким був наш вибір. І тому іменно нам рішати, де рожати, як рожати і з ким рожати. А задача государства – це обеспечить нам безопасність і кваліфіковану допомогу в случае необхідності. Ми – матері України. І це наш маніфест.